Я вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Сьогодні є актуальною тема співпраця між містами побратимами Калуш-Горлице. І чому, власне, актуальна? Калушани здолали понад 400 кілометрів за 4 дні велопробіг. Слава Богу, усі доїхали, усі здорові, усі живі. І, власне, сьогодні, знаходячись на території Польщі, на території в цьому прекрасному місці Горлице, хотілося б дізнатися, а коли почалася ця співпраця? З чого вона почалася і хто це започаткував? У рубриці «Актуальна тема» Михайло Клим, начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калузької міської ради, та Алла Терещенко, директор палацу культури «Мінерал». Михайло Васильович, скільки років взагалі триває співпраця із містами Калуш-Горлице і з чого все починалося? Ви, як ніхто це знаєте, були причетні один з перших калушан до цієї співпраці. Перебуваючи ці дні тут в Горлицах, ми з Аллою Феліксоною якраз сперечаємося, дійсно, скільки ж років. Ми прийшли до висновку, що це все-таки 14 років. В 99-му році на запрошення польської сторони, а саме бурмістра Горлиць, в 99-му році ми в складі делегації офіційної приїхали сюди. Тоді її очолював перший заступник міського голови Ігор Кучма. І співпраця, вірніше, і ми тут зустрілися, тут, в цьому будинку, в цій ратуші, і, скажімо так, знайшли точки дотику співпраці із містом Горлице і нашим містом Калушем. В першу чергу, це, звичайно, точки дотику – це була культура, потім спорт. Ну і, відповідно, після нас вже поїхали підприємці, ну і всі решта, хто мав бажання перебути. Ну, але хочу сказати, що паралельно співпраця є нашої місцевості і тутешньої місцевості. Це те, що на території Калуша і Калузького району переживають наші етнічні українці, а саме лемки і нацяння, які також по своїй лінії приїжджають сюди, зустрічаються, відбуваються у них, наскільки я знаю, ватри. Так, ну і таким чином з 99-го року ми почали вже трошки приїжджати сюди і підтримувати тісні стосунки між громадами міста Калуша і Горлиць. Михайло Васильович, от в плані спорту, то остання така подія відбувся, все ж таки цей довгоочікуваний велопробіг, і як би там не було важко, але таке вдалося нам подолати ту межу. В плані спорту хотілося б запитати, за цих 14 років, чи перейняли калушани досвід у мешканців Горлице, у влади Горлице, і чи навпаки, чи влада Горлице перейняла якийсь досвід у нас? Абсолютно зрозуміло мені питання. Хочу вам сказати, що кожна поїздка до Горлиць завжди для мене була корисною з точки зору моєї роботи в нас в місті Калуші, оскільки я відповідаю за розвиток нашої галузі фізкультури і спорту. І ті заходи, які вони проводять, саме щодо спорту, звичайно, я беру собі на замітку, особливо в частині організації таких заходів. У них є в чому повчитися в цьому питанні. І, звичайно, що проводячи в місті Калуші свої заходи, десь частиночку я започатковую. Ну і, відповідно, ми проводимо в Калуші на тому рівні, на якому вони тут. Принаймні, намагаємося. Що стосується, що вони у нас перейняли. Ну, скажімо так, в перші роки ми започаткували в місті Калуші спартакіаду державних службовців та депутатства. І буквально через пару років після того, як вони були у нас і бачили нашу спартакіаду, вони взяли це на зброю собі і в себе вже проводять цю спартакіаду. І вже третій рік поспіль, а може навіть вже четвертий, делегація міста Калуша, яка формується з спортсменів, депутатів і наших державних службовців місцевого самоврядування, ми приїжджаємо сюди, беремо участь. Ці змагання вони зазвичай проводять в кінці серпня і на початку вересня. Знаю, що вчора була офіційна зустріч керівництва нашого міста і їхнього міста, і вони передали запрошення і на цей рік. Так що наші депутати і наші службовці місцевого самоврядування мають можливість потренуватися і представити наше місто, нашу спортивну команду вже в такому хорошому бойовому варіанті, будемо так говорити.
Я дякую вам. Я думаю, що Алла Феліксовна зараз нам, можливо, більше розкаже у плані культури, адже теж одна із перших поряд із Михайлом Васильовичем розпочинала цю співпрацю для нас. Алла Феліксовна, коли воно це почалося? Як вже Михайло Васильович казав, в 99-му році цікаво було те, що ми дійсно були одні з перших, хто розпочинав цю співпрацю, навіть не задумуючись наперед, наскільки вона довго триватиме. А триватиме вона доти, доки ми знаходимо порозуміння. Дуже приємне це місто тим, що ми відчуваємо себе тут як вдома. І приємно, що натомість горлічани так само відчувають вдома у нас, в Калуші, себе. Вони це, наприклад, вони завжди акцентують на цьому увагу, на простоті наших стосунків. От в цьому, напевно, найбільша зацікавленість. Щодо співпраці в плані культури, звичайно, я не знаю, напевно, всі народні і зразкові колективи тут уже побували. Ігор Степанович в цьому році поїхав перше, хоча він уже дотичний до нашої співпраці давно. Ще будучи у нас в Верховній Раді, він був депутатом, він фінансував поїздку зразкового духового оркестру під керівництвом Івана Шалати, навіть не знаючи, що через декілька років він сам перетне кордон Польщі і отримає, напевно, але яким чином? Яким чином? Ну, ви знаєте, дійсно приємно, що із культурних стосунків, спортивних, може переросли на більш вищі. Напевно, все ж таки вже сьогоднішня наша співпраця більш має намір політичний, тому що ми такими взяли темп і кроки до співпраці Унії Європейської. Тому оцей крок в Європу, напевно, ми зробили саме не пішо, не на машинах, а на роверах, як кажуть поляки. І він, напевно, нам удався. Ну що ж, я щиро дякую вам за таку цікаву розмову для наших телеглядачів. Хочу ще раз нагадати, що на сьогоднішній день, звичайно, актуальною темою є для учасників велопробігу міжнародного, власне, це здолання фінішу Калуш-Горлице. Хочеться побажати усім перемог, досягнення своєї мети. Ну і до наступної зустрічі у Горлиці. На все добре!